Я буду сьогодні особисто бігти за загиблого воїна. Це моя племінниця, яка з 2014 року була військовою медсестрою, постійно була присутньою в боях, і, на жаль, 9 липня 2022 року у місті Часів-Яр вона загинула за незалежність України, за нашу з вами свободу. І сьогодні цей захід для мене є дуже важливим, і я хотіла би присвятити свій забіг саме в пам'ять цієї молодої юної дівчини, яка й не встигла стати матір'ю, на жаль, це Бонцю Жасміна. Увага, друзі, через пару хвилин ми починаємо наш забіг. Наша дистанція – це є 2 кілометри. У разі отримання травми, підвернули ногу чи стало погано, будь ласка, звертайтеся до наших дівчат. Вони в червоних жилетках. Я батькам своїм розповів, що я якраз маю поїхати до друга. Я поїду до друга, заберу документи, маю забрати документи. І в цей час поїхав до воєнкомату. Там ми чекали дуже довго, дуже велика була черга, щоб записатись так в добровольці. Ті, хто пішли добровольцями, ті, хто не боються покласти своє життя за Україну, вони... Ну, вони реально скарб нашої нації. Скарб нашої нації, який ми втрачаємо щодня, життя за життям, так. Але ми цього змінити не можемо, тому що це ціна, яку вони вирішили заплатити за нашу незалежність, за свободу, за захист близьких, за так. Хтось заради доньки, хтось заради сина, хтось заради дружини або матері. Я сьогодні біг за українського героя Семена Обломея. Я бігла за героя Надвірнянщини, Скорецького Василя. Він наймолодший ангел світла Надвірнянщини. Я бігла за Сергія Караванця. Він зник безвісти в Луганській області ще в травні. І ми з ним разом вчилися в школі. І я з ним ще бачилась в Україні, коли останнього разу відвідувала. От. Я все ще надію, що він десь є, але так. Бігла я за нього. У нас зареєстровано було 83 людини, але деякі не прийшли там по різних обставинах, хтось захворів через, можливо, погоду. Але ми не проводили облік, але якщо пройшла навіть половина, то це 40, можливо, 50 людей. І плюс ще прийшли люди, які не зареєстровані. Бігли і голландці, бігли і українці, бігли різні національності. Але голландці бігли теж за українських героїв. Вони, дехто мав своє власне ім'я, за кого вони біжать, дехто ні. Ну, я хочу сказати, що зараз це поняття таке трохи розмите, тому що коли ти в тебе в магазині на касі тобі кажуть «Слава Україні», то, напевно, голландці близькі так само і українські герої вже.